На березі Хріницького водосховища учні Северодонецька провели 10 днів. За їх словами, погода, хороша компанія та вдало організоване дозвілля сприяли гарному відпочинку. Дуже понравилось все, просто превосходно, чесно. Прийняли нас дуже добре, також провожають дуже добре. Команда з нами була просто прекрасна, ну чесно, самі лучші, які можна тільки слова сказати, і ми дуже благодарні за те, що нам дали такий шанс сюди приїхати. Були ми тут 10 днів, запам'яталось дуже багато ярких моментів, як ми грали з мальчиками, дівчатами дзюдоїстами, була дуже у нас хороша компанія. Мені дуже понравилось, як ми купались багато, як дурачились в воді. На Рівненщину діти із Северодонецька приїхали на запрошення Рівненського палацу дітей та молоді. У зв'язку з останніми подіями ми вирішили якось допомогти нашим колегам із Северодонецька, такому самому центру учнівської дитячої творчості, який є в Северодонецьку, і написали їм і спитали, чи можемо щось конкретно ми для них зробити. І зав'язалася переписка така досить жвава, і вони сказали, що вони би задоволенням сюди б своїх дітей, щоб на оздоровлення. Вперше гості з Луганщини до ПДМу приїхали ще у травні. У той час у закладі тривав благодійний марафон. В общем, більше 30 чоловік от в этом году ми такими малими групами перший раз от у нас такий союз получился двох дворцов і от союз такий дітей. Очень понравилось, действительно, ми коли заїхали сюди, во-первых, природа, во-вторых, такое большое водохранилище, то есть действительно это солнце, нам погода была целую вот всю неделю очень благоприятствовала и сопутствовала. Мы купались, отдыхали, загорали. У ПДМ кажуть, що літо хоч і завершується, проте співпраця між закладами не припиняється. Тому діти з Луганщини кидають монети у Хрінинське водосховище і загадують бажання повернутися сюди знову. Руслан Савуляк, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».